Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. В Миколаєві сьогодні відзначили День кримсько-татарського прапору. Приміщення колишнього кінотеатру «Іскра» намагалися передати на баланс міста. Сьогодні в Миколаєві відзначили День кримсько-татарського прапору. Вимушені переселенці з Криму влаштували автопробіг та мітинг. Як все відбувалось, розкажуть наші кореспонденти. Жителька Миколаєва Світлана Чібанова прийшла підтримати кримчан. Жінка каже, що зараз в них важкі часи. Їх в окупованому Криму кримсько-татарський народ, їх сім'ї переслідують, їм погрожують, їх змушують, їх залучають до якихось справ, звинувачують в якихось неправдивих речах, пресують. І це важливий час для нас, як для українців, підтримати братів та сестер кримських татар. Такий захід в Миколаєві відбувається втретє, каже організаторка Фіруза Ібрагімова. Ця традиція дуже стара і знак підтримки, знак солідарності з нашим Кримом. В 17:00 почали формувати колону 6 автомобілів біля готелю «Турист». Далі рушили проспектом Центральним до Херсонського кільця. В 17:37 фінішували на Соборній площі. Під супровід оркестру військово-морської бази «Схід» вже піша хода рушила вулицею Соборною до Каштанового скверу. Там відбувся мітинг та концерт. За словами поліції, на заході задіяно півсотні людей. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Сьогодні під час другого пленарного засідання 52-ї сесії міської ради депутати не узгодили рішення про прийняття в комунальну власність міста будівлі колишнього кінотеатру «Іскра». За 22 голоси мер Олександр Сінкевич утримався від голосування. Говорить, його позиція, що за гроші Миколаївської обласної ради треба відремонтувати його, перш ніж місто забере собі на баланс. Нагадаємо, у 2012 році з міської комунальної власності будівлю кінотеатру передали на баланс області, там планували розмістити філармонію. Цього не сталося і будівля сьогодні у напівзруйнованому стані. За фактом бездіяльності посадових осіб Миколаївської обласної державної адміністрації та обласної ради, яка призвела до пограбування комунікацій та руйнування елементів будівлі кінотеатру «Іскра». У поліції відкрито кримінальне провадження. Триває також розслідування щодо бездіяльності посадових осіб Миколаївської обласної адміністрації та обласної ради, яка призвела до такого стану колишнього кінотеатру. Голова обласної ради Вікторія Москаленко пропонує виставити будівлю на аукціон або повернути до комунальної власності територіальної громади Миколаєва. Сьогодні о 9:13 на електронну адресу ДСНС знову надійшло повідомлення про замінування Миколаївської обласної державної адміністрації, готелю «Інгул» Варварівського мосту, торгово-розважального центру «Магеллан» на проспекті Героїв України, супермаркету «Новус» на вулиці Космонавтів, музею суднобудування і флоту, Чорноморського суднобудівного заводу. У Миколаївській державній адміністрації про мінування дізналися о 10:00. Згідно з планом евакуації, працівники покинули приміщення. Через 40 хвилин після перевірки повернулися на робочі місця, говорить Павло Москальов, керівник прес-служби Миколаївської обласної ради. Дочекалися працівників правоохоронних органів, приїхали працівники правоохоронних органів, ДСНС швидкої допомоги. Співробітників музею суднобудування і флоту про те, що їх будівля замінована, сповістили об 11:00. На момент мінування відвідувачів музеї не було. Директорка Тетяна Бітновська каже, якщо б стався вибух, то постраждали б цінні експонати, які мають свою історію. Точну суму жінка не називає. Всі заходи, які мали бути проведені, вони були проведені, обійшли всі приміщення.
За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, повідомлення про мінування продовжують надсилати. Це проблема не лише Миколаївської області. Зараз від таких хибних мінувань потерпають багато областей. Відомо, що в Національній поліції України створена спеціальна робоча група. Така група є і у нас, в головному управлінні Національної поліції. Працюють фахівці, проте поки що особи, конкретно яка була встановлена, які було повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, немає. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Брифінг у Центральній виборчій комісії на тему «Вибори парламенту 2019» відбувся в Києві. Коментує секретар ЦВК Тетяна Бернацька. Важлива інформація з приводу кількості кандидатів в окремих округах, де ця проблема може виникнути. Наприклад, у нас є дійсно, от про рекорди сьогодні було питання, 133-й округ Одеська область, на даний момент 50 кандидатів в одномандатному виборчому окрузі. Уявіть собі, розмір бюлетеня буде конкурувати з президентськими виборами так точно. А найменша кількість в нас – це декілька округів. 46-й округ – Донецька область, 177-й – Харківська, 178-й – Харківська і 188-й округ – Хмельницька. Там по 6 всього лиш кандидатів. Від Миколаївщини зареєстровано 58 кандидатів, із них 25 висунуто партіями і 33 – самовисуванці. Жителька Нового Бугу Ольга Гриненко, мати військовослужбовця 79-ї десантно-штурмової бригади Миколи Гриненка, приїхала до командування. Півроку жінка не знає, в якому статусі знаходиться її син – військовополонений чи дезертир. В ситуації спробували розібратись наші кореспонденти. На відео, яке надала нам Ольга Гриненко, її син Микола Гриненко, військовослужбовець 79-ї десантно-штурмової бригади, розповідає, як його полонили. Я визвався, тобто, в першу чергу, задачу, тому що хотів позачерговий відпуск, добровольно пішов на цю задачу. Нас виділило 4 чоловіка. Тобто, ну, підлізли ми в посадки, ну, метрів 15, я підліз ближче. І нарвався там то ли на сигнальну міну, то ли на розтяжку, я не знаю. Заступник командира 79-ї десантно-штурмової бригади Ярослав Калашник говорить, бойового завдання не було. Проводилась не тільки службова перевірка, проводились ще слідчі дії. Я вказав вже вам всі органи, які проводили. Жодного підтвердження віддання наказів усних чи письмових не було. Ми службове розслідування своє провели і подали це службове розслідування до ДБР, військової прокуратури та військової служби правопорядку, де все було з'ясовано, що військовослужбовець вийшов в напрямку противника. Ольга Гриненко говорить, з військової частини їй дзвонили і запитували, чи не приїхав син додому. Називали Миколу дезертиром. Мені 79-ка одразу сказала, що ніякого бойового завдання. 9,5 діб він взагалі не виходив на зв'язок, ніхто не знав, де він і що він. Мені сказали, що він то пішов додому, з мамою посварився, то із дівчиною посварився, пішов додому, то потім якісь розборки знайшли, що він з автоматом. Залишились його паспорт, документи, все залишилось, що з одним автоматом і у військовій формі він пішов додому. Ярослав Калашник каже, дезертирство – попередня версія внутрішнього розслідування. Зараз Микола Гриненко знаходиться у списку військовополонених. Наші результати розслідування були показані, що він залишив самостійно район виконання завдань. На даний час Національною поліцією проводиться досудове слідство. Підкреслюю, що Національна поліція Волноваського району Донецької області проводиться досудове слідство, в якому вони встановлять факт, або це незаконне його затримання, точніше викрадення, або інший факт. І крапку поставить тільки суд. Він знаходиться поданий в списки полонених, тому ми тільки чекаємо, коли буде обмін полоненими, або його іншим способом повернуть додому. Валентина Гурова, Юлія Коскова. Новини ЮА Миколаїв. Мешканці будинку за адресою Нагірна, 11, сьогодні звернули увагу, що балка на аварійному даху будинку після вчорашньої зливи просіла. Бояться руйнації. З
проблемою борються 10 років. За допомогою зверталися до міської влади, місцевих депутатів та своєї управляючої компанії «Місто для людей». 77-річний Валерій Бахмаш мешкає в цьому будинку 17 років. Живе на 9-му поверсі. Його квартира знаходиться під місцем, де просіла балка. Ось ця плита тримається, плити, ось там плита, і ось це. Ось просіла балка на сантиметрів на 30. А чому просіла? Ось тут вона повинна була на стінку лечь. На стенку, а здесь она на край кирпича, ну где-то вот край балки, вот здесь 10 сантиметров, она обрушила, ну перепад там температур, погодные условия, зима, лето, и она потихоньку, вот этот угол обрушился, а эту стенку толкает вот туда, сама балка проходит вниз, и естественно плиты вот эти садятся вниз. А так дах выглядит сверху, поверхня нерівна, в месте над балкою утворилась заглибина. Очень наглядно видно, что тот угол проваленный. Проваленный, ну что, здесь когда дождь идет, здесь всегда лужа стоит. Ну, чем мы спаслись немножко, что мы здесь поселили рубероид. Ну, за свои кошты мы, конечно, купили все. Никто нам ничем не помог. Здесь как будто бомба замедленного действия. То ли сегодня, то ли завтра это провалится, развалится. Ну, а делать надо все. У 2017 році мешканка будинку Наталія Семенченко написала звернення до Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича з проханням звернути увагу на проблему з дахом. Отримав відповідь від його тодішнього заступника Микритича Микричана, де йшлося, що житловий будинок увійшов до пооб'єктного плану, а ремонтні роботи будуть виконані протягом поточного року. Мені відповіли, що в 2017 році у нас буде проведений капітальний ремонт. І що гроші на роботи виділені, підрядники найняті і роботи будуть зроблені. Минає 2017 рік, нічого не рухається з мертвої точки. Я повторно прийшла до департаменту. Мені сказали, що будуть повторно переглядати кошторис через цю плиту, тому що це вже інші гроші. І знову ж таки все заглохло. Цьогоріч повторно зверталися до міської ради, отримали відповідь. Нам відповіли, що на наш будинок з нашою проблемою не розрахований бюджет міста. Тобто на нас гроші не виділені. Розумієте, коли будинок в такому стані, ми просто боїмося, чи він складеться як картковий будиночок врешті-решт і реально загинуть люди. 1 вересня 2019 року будинок на Нахірній, 11, перейшов на утримання управляючої компанії «Місто для людей». Телефонував на гарячу лінію компанії. Відповіді також не отримали. Ми зателефонували директору «Міста для людей» Анатолію Биценку з проханням прокоментувати ситуацію з дахом. Для цього потрібно розуміти взагалі ситуацію, я зараз не в курсі. А коли ви зможете ознайомити ситуацію, коли ми зможемо... Ну, давайте завтра, я сьогодні в командировці. А завтра ви будете в місті? Надіюсь. Тобто ми зможемо з вами особисто завтра? По телефону, по телефону точно зможемо, думаю. Світлана Кльосова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. 27 червня ми знову зв'яжемося з директором управляючої компанії «Місто для людей». Також очікуємо відповіді від представників департаменту житлового комунального господарства стосовно ремонту даху. Сьогодні учасники громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» за підтримки адміністрації Корабельного району» організували акцію «Намалюй життя в любові, Україна». 25-річний Сергій Самойленко з 15 років вживав наркотики. Чоловік говорить, причиною стала алкозалежність батька і часті сварки в родині. До наркологічного центру «Друге дихання» чоловіка привела його мама. Від зими 2018 року наркотики не вживає. Ну, зовсім глаза розкриваються на... Ну, починаєш помічати зовсім другий світ. По-другому мислити, по-другому бачити людей, навколишню середу і тому подобне. Починаєш помічати закати, розсвіти. Чоловік говорить, сам за посиланнями інтернет-адрес, що розміщені на фасадах будинків, асфальті не заходив. Вважає, їх написів в місті не має бути. Реклами наркотиків на кожному кроці. Можна їх побачити, чи... Багато таких от рекламних надписів є. Ми їх закрашуємо і може хтось і не побачить, знаєте, може хтось проходить мимо. Ну, це треба просто, ну, самі ми не зможемо нічого зробити, але можемо спробувати.
Руслан Манецький приїхав до наркологічного центру «Друге дихання» зі Львову. Вперше спробував наркотики в 13 років. Чоловік розповідає, він сирота, виховувався в інтернаті. Тричі був в ремісії, припиняв приймати наркотики на 2-3 роки. Зараз не вживає вже 3 місяці. Сенс те, що іменно, ну, ми не байдужі, і так як ми самі іменно залежні люди, і ми йдемо, ми бачимо цю іменно, да, тобто, проблему ізнутрі. І ми йдемо, і ми протестуємо проти цього. Тобто, що у нас є іменно, ну, тобто, ну, розуміння, що це таке. І коли нас бачать іменно такі ж іменно хлопці, да, то що іменно вживають, вони починають задавати нам іменно різні питання, на які ми можемо відповісти і сказати іменно, що хлопці, ми самі іменно там були, тим займалися. В акції взяли участь 8 представників громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання», 5 представників від управляючої компанії «Місто для людей», 4 працівники Корабельного районного відділу філії Держустанови «Центр пробації» та 3 людини, що знаходяться на обліку в центрі пробації. Владислав Герасименко, інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області, розповів, що двоє поліцейських також долучились до акції. Представник громадської організації «Наркологічний центр «Друге дихання» Віктор Петренко говорить, мета акції – ліквідація написів інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. Як показує практика, часто написи наносять на фасадах багатоповерхових будинків, де живе велика кількість людей. Ну і ми стикаємося з цим дуже часто. На 5-9 поверхівках дуже багато написів, щоб наша молодь, діти наші менше бачили цих інтернет-адрес. Тому що зараз вільний доступ, у всіх є доступ до інтернету. У всіх є гаджети і нескладно знайти, набрати, подивитися, що це, для чого це і навіщо це приймають і вживають. Учасники акції діляться на дві групи та вирушають. На стінах будинків, лавочках та асфальті учасники пишуть слова «кохай» та «мрій». На вулиці Океанівській на другому поверсі багатоповерхового будинку чоловіки знайшли напис інтернет-адреси. Зафарбували. Пенсіонерка Марія Лавська мешкає в будинку номер 18 на вулиці Океанівській. Подібні акції підтримує, так як і сама неодноразово зафарбовувала надписи інтернет-адрес на стіні свого будинку. Брала цеглинку і затирала, забілювала. Бачите, там побілена трішки. Робили самі. А якщо це ви зробите, то можеш трошки красивіше, ніж я. Хай ходять, хай малюють нам те, що треба малювати, а не те, що не треба. Ну, якщо це допоможе, якщо це буде на добро, то дай Боже. Протягом 2 годин знайшли та зафарбували 10 надписів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, новини ЮА, Миколаїв. І це були всі новини на цей час. На все добре.